Багатьом зараз здається, що тема тимчасово окупованого Криму пішла з перших шпальт. І частково це правда. Тому що вже більше ніж 4 роки йде війна. Але є люди, інституції, які постійно займаються окупованими територіями, зокрема Кримом. І головна державна інституція тут – це постійне представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Сьогодні моя розмова буде з постійною представницею президента у Криму, пані Ольгою Куришко. Пані Ольга, добрий день. Алейкум селям. Добрий день, пане Айдаре. Дякую вам за кримську. Я хочу почати з того, що ми розуміємо, що зараз велика війна, і абсолютно природно те, що Крим пішов на другий план на тлі всього цього, з порядку денного і всередині країни, і за кордоном. Але ви та сама людина, яка може в режимі онлайн спостерігати все, що стосується Криму, як у нас, так і за кордоном. Тож розкажіть, будь ласка, які останні, можливо, санкції, можливо, якісь резолюції, якісь новини міжнародного плану про Крим зараз на порядку денному? Я перед тим, як відповім на ваше питання, я би хотіла зробити одну таку ремарку, знаєте, бо останнім часом багато спілкуємося з журналістами, і, звичайно, є таке, знаєте, напевно, відчуття про те, що тема Криму стала вже не такою помітною на тлі повномасштабного вторгнення, і тут ми аналізували ситуацію, багато докладали зусиль все-таки для того, щоб піднімати тему Криму. І, напевно, зараз, на даний момент, і це пов'язано з відповіддю на моє питання, мені видається, що тема Криму більше пішла вглиб. Бо, скажімо так, формування державної політики, ті рішення, які приймаються стосовно інших окупованих територій, які стали окупованими після 2022 року, вони в більшій мірі базуються вже на тих напрацюваннях, які були прийняті стосовно Криму. Тут ми можемо говорити і про, в тому числі, застосування санкційної політики, про про активізацію розгляду справ на міждержавному рівні, коли ми говоримо про Європейський суд з прав людини і інші складові. Останнім часом тут варто зазначити про те, що Крим, як в питаннях санкційної політики, так і в питаннях прийняття резолюцій і інших документів, він завжди виокремлювався, так склалося ще з 2014 року, бо, наприклад, по Криму діють окремі санкції. І ця політика, вона не змінюється, і останні санкції, які в тому числі стосувалися Криму, були запроваджені Великою Британією і Європейським Союзом, вони стосувалися індоктринації і незаконного вивезення дітей. Там фігурують ті, хто дотичні до Артеку, які знаходяться в Криму і управляються окупаційними адміністраціями. Так само у квітні були прийняті санкції стосовно фізичних і юридичних осіб, які приймають участь в такій культурній експансії, яка здійснюється Російською Федерацією. Тут ми багато говоримо про Херсонес Таврічний, бо, на жаль, Російська Федерація забудувала археологічне таке місце біля Херсонесу Таврічного. І там ті, хто був до цього долучений, вони якраз перебувають під санкціями. Тому з останніх рішень, таких свіжих стосовно санкційної політики, це такі яскраві, які визнав незаконні такі розгони, незаконні рішення стосовно учасників мирних зібрань на території Криму якраз в 2014 році. Це якраз підтвердження того, що ті учасники з проукраїнської опозиції, які потім стали жертвами і насильницьких зникнень, які були незаконно засуджені, арештовані, всі ці дії Російської Федерації були незаконні. Тому тут можна сказати, що міжнародна спільнота так цілеспрямовано і систематично приймає рішення, які стосуються теми Криму і людей, які сприяли і сприяють окупації Кримського півострова.
Пані Ольга, злочини окупантів вони абсолютно дуже різноманітні в Криму. Ось приклад, який став міжнародно відомим, це затримання. Ну його, на жаль, потім поміняли на білоруських політв'язнів. Це Польща так зробила. Ну вона мала на це право, але розголос був дуже великий. Це стосується цього. Бутягін. Так, археолога мародера, який був обміняний. І ось питання таке: він цього точно не чекав. А які дії на території Криму з часу окупації підпадають під санкції? От які типи злочинів, порушень українського і міжнародного законодавства? Угу. Дивіться, тут, напевно, я трохи включу юриста, бо санкції – це не кримінальна відповідальність. Тут ми маємо говорити окремо про санкційну політику і окремо про вже притягнення до відповідальності за злочини, які вчиняються на території Кримського півострова, ну, власне кажучи, як на території інших окупованих територій. І тут також є розділення між національним законодавством і законодавством міжнародним. І якщо ми говоримо про санкції, санкції застосовуються, взагалі санкції існують трьох видів: це персональні, економічні або торгівельні і секторальні санкції. Якраз коли ми говоримо про застосування санкцій до певної, ну, якби, власне кажучи, є сфери діяльності на окупованій території, це якраз такі секторальні санкції або персональні санкції. Якщо говорити про Бутягіна, це якраз персональна історія, але потім в пакетах санкцій, які приймалися стосовно культурної спадщини або незаконних археологічних розкопок, там набагато ж більше людей. Там санкції застосовані в тому числі до очільників таких культурних і наукових інституцій, які знаходяться на території Російської Федерації. Це ми про Ермітаж говоримо, і про інші інституції. Якщо говорити про питання відповідальності, до відповідальності Бутягін був притягнутий відповідно до нашого законодавства, і комунікація з Польщею відбувалася в рамках такої двосторонньої співпраці. І якщо ми говоримо про культурний аспект, і, власне кажучи, про екологічний, я би тут також говорила, бо стосовно шкоди, яка заподіється екології, вона на даний момент не може бути досліджена і дуже явною. Один із найбільших видимих випадків останнього періоду – це розлив нафти від руйнування двох танкерів «Волганефть». І ми всі бачили майже в онлайн-режимі, як відбувалася зачистка берегової лінії. Тут є деякі особливості і складності, бо, скажімо так, для того, щоб застосувати санкції на європейському рівні, потрібна дуже велика така системна підготовка і збір доказової бази. І однозначно це мають бути не одноразові акції, тобто це має бути систематична діяльність окремої людини чи юридичної особи. Це я так з досвіду говорю, супроводу цих справ, і, наприклад, як ми як в представництві працюємо з цим. І ще одна складова – це доказ того, що ці матеріали або ці документи, або ці артефакти вивозилися з окупованої території на територію Російської Федерації і не залишаються на території Кримського півострова. І, звичайно, це шкода, яка завдається, і тут складність якраз в доказуванні, якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність, і оцінка цієї шкоди, яка була завдана внаслідок, наприклад, незаконних археологічних розкопок. І тут якраз такий приклад, якщо пам'ятаєте, звичайно, ви пам'ятаєте, це будівництво траси Таврида, коли було зруйновано багато і кладовищ, і таких місць, які становлять цінність для археологів і істориків. І тут якраз постало вперше питання про, скажімо так, оцінку цієї шкоди, і що можна заявити про і відшкодування цієї шкоди, і притягнення до відповідальності тих, хто був дотичний до цього. Тому
Мені видається, що легше застосовувати санкції до юридичних осіб, бо тут є цілком зрозумілою діяльність юридичних осіб, є зрозуміло, хто ними управляє, це відкрита інформація, це можна знайти, можна зрозуміти, наприклад, куди перевозилися ті чи інші речі. Якщо це стосовно фізичних осіб, це, як правило, стосується тих людей, які найбільш публічні. Бутягін був публічним, тобто він відкрито заявляв про проведення археологічних розкопок, досліджень і всього іншого. І, власне кажучи, цим він і скористався після повернення з Польщі, коли його ж, як ви говорите, як обміняли. І він розіграв цю карту, говорячи про те, що ми будемо планувати ще там нові якісь там дії, які пов'язані з культурною спадщиною або певними археологічними дослідженнями. Тому стосовно фізичних осіб важко збирати інформацію, частина з них не публічна і важко прослідковувати дії. Але наостанок, що я хочу сказати про історію з Бутягіним, чому вона є важливою? Бо заяви науковців, заяви тих, хто пов'язаний з культурною спадщиною, або, наприклад, там, з театром, або з музеями, вони говорять, що це завжди поза контекстом політики. Це і про спорт говориться. І коли відбуваються такі активні дії, це була дуже реальна загроза притягнення до відповідальності не як in absentia, а вже конкретної людини, означає те, що діячі в цих сферах мають зрозуміти про те, що їхня діяльність не може бути поза контекстом, якщо вона поза політичним контекстом, якщо вона відбувається на території окупованого Криму, на території інших окупованих територій. Тому вони ще декілька разів подумають перед тим, щоб їхати на територію іноземних країн, вже знаючи, що вони можуть бути затримані і передані Україні. Ось якраз є додаткове питання про Бутягіна. Він обрав таку тактику виправдовування після того, як він опинився у Росії, що я поза політикою, звісно, я продовжу свої наукові дослідження, а я жодних артефактів з Криму не вивозив, тож я чиста людина. І я думаю, що так само будуть говорити всі, кого затримують через будь-які там підозри, будь-яку працю десь за кордоном. Так можна уявити собі, що він сам у валізі не вивозив нічого. Можливо. Але інституція працює на Росію, і ніхто не знає, скільки вона там вивезла. Традиція російська нам відома. Вони з України, і зокрема з Криму, вивозили все абсолютно. Їхні всі музеї завалені, буквально просто вкраденим тим, що вивезено. Ось от як можна цю позицію юридично розбити? Я маю на увазі, ось я нічого не робив поганого. Я поза політикою, я історик, музикант, співак, журналіст. Я був у Криму, там працював, але мої руки нічого не вкрали. Я нічого не брав. От чи підпадає праця на Росію? В юридичному полі Росії на будь-яку російську інституцію, починаючи з 2014 року, підпадає вона під українські або європейські, так звані кримські загалом санкції? Так, вони підпадають, якраз, власне кажучи, через те і зараз, бачите, є таке групування конкретних людей, юридичних осіб по певним сферам. І, на щастя, зараз стало більш зрозумілим і більш активною діяльність, яка пов'язана з застосуванням санкційної політики. Європейці не дуже люблять санкції, і це не стосується там контексту України або окупованих територій. Для них це доволі серйозна історія, яка пов'язана з економічними, персональними наслідками і іншими складовими. Тому зараз ці рішення, які приймаються стосовно людей, юридичних осіб, які говорять про контекст поза політикою, якраз говорять про те, що це не може бути поза політикою. Тут є
Оцінка наслідків діяльності такої людини, зокрема, зібрана доказова база про те, що він був долучений, він очолював, якщо ми говоримо там про Бутягіна, але окрім Бутягіна є ще купа інших людей. Про те, що він співпрацював, про те, що вивозилися. Він говорить, звичайно, що не вивозилися, але він очолював групи і особисто відбирав, скажімо так, ті артефакти, які потім вивозилися. Тому санкції були застосовані якраз до тих інституцій, куди вивозилися ці артефакти. Але Російська Федерація, і про це варто сказати також зараз, вона також адаптується. Бо з початку повномасштабного вторгнення з 2022 року, через певний час, коли у України були можливості вчиняти активні дії стосовно окупованого півострова, і тут я натякаю на наші славнозвісні хлопки, по документам ці артефакти, які знаходяться, наприклад, в музеях на території Криму, вивезені, вони евакуйовані. І вони юридично, якщо так можна говорити, відповідно до російського законодавства, знаходяться на території окупованого півострова, фактично вони вивезені на територію Російської Федерації, зберігаються в інших музеях. І тому, насправді, дізнатися про те, де цей артефакт насправді знаходиться, немає ніякої можливості, бо вони обмежують доступ будь-який до цієї інформації. І музеї ж вони не працюють. Там є декілька спроб, скажімо так, відкрити музей Лесі Українки, який вже не Лесі Українки, а музей 19 сторіччя. Так само ми говоримо про Ханський палац, де вони там зробили експозицію таку, яка стосується Катерини II. Тому, і вже не говорячи про музей Айвазовського, картини якого вже давно вивезені з території Криму, але Росія в цьому не визнає цього. Звичайно, тут варто сказати ще й про скіфське золото, про те, що Росія хоче, скажімо, подавати якісь певні позови про повернення цих коштовностей, які знаходяться законно на території України. Тому над збором доказової бази працює дуже багато людей. Працюють громадські організації, які збирають інформацію про людей, які дотичні до цих питань. Вони також мають певний зв'язок з людьми, які знаходяться на окупованій території, бо без цих людей ми точно б не змогли зібрати достатньо доказової бази, які анонімно надають інформацію або певні свідчення. Звичайно, тут велика частина нашої роботи, нашої правоохоронної системи, прокуратури Автономної Республіки Крим, якраз яка фіксує ці злочини, і в рамках кримінальних проваджень у них також є опитані свідки і зібрана інформація. І відбувається комунікація з нашими міжнародними партнерами, бо, на мою думку, санкції – це не тільки про механічний процес, санкції – це також і про політику. Бо коли ми говоримо, коли почала розширюватися і підніматися тема про депортацію дітей, ми почали комунікувати про те, що депортація дітей, вивезення, незаконне усиновлення було з 2014 року. Просто, на жаль, тоді не було можливостей для того, щоб так масштабно документувати ці злочини, про цей потяг надії, який привозив громадян Російської Федерації, які усиновлювали дітей з Криму і відвозили їх назад. Тому зараз використання, якщо ми повертаємося до цієї складової, використання Криму якраз як хабу для мілітаризації, депортації дітей, якщо ми говоримо в тому числі про останні санкції, вже якраз фіксування уваги міжнародної спільноти про те, як Крим використовується Російською Федерацією для окупації іншої частини території України. І з самого початку, коли ми з вами говорили про те, що тема Криму пішла вглиб, застосування санкцій стосовно інших людей і інших юридичних осіб і очільників державних інституцій, окупаційних, державних російських і представників окупаційних інституцій, вона вже була апробована на темі Криму, і тому застосування таких санкцій є не те, що простіше, але є вже більш зрозуміліше. Пані Ольго, зрозуміло, що
Вивезення дітей поза українським законодавством є злочином. Це однозначно і 100%. Чи є, і тут, напевно, не про міжнародний аспект, а про наш внутрішньоукраїнський, чим вважається пропаганда, робота з пропаганди проросійської, про те, що Крим – це Росія, виховання дітей в дусі російського шовінізму. А вже ж діти тут ні до чого. Я маю на увазі пропагандистів, маю на увазі цих директорів таборів дитячих, тих, хто просуває цю адженду російську, в тому числі мілітарну. Ми їх, таких людей, як тих, хто живе в Криму, так і тих, хто туди приїжджає, ми їх документуємо, ми знаємо, хто це. Так, звичайно. Як працюють взагалі, як працює застосування там санкцій, санкційної політики тут? Представництво, наша компонента складається з того, що ми постійно моніторимо ситуацію на території Криму, і в залежності від інформації, яку ми отримуємо, ми її узагальнюємо. І, наприклад, ми виявляємо людей, які там приїжджали з якимись концертами або відбулися якісь заходи, бо насправді ж дитячих заходів таких культурних на території окупованого півострова немає. Вони всі дотичні до якихось навколо святкових подій, які присвячені якимось визначним для Російської Федерації датам, або, наприклад, до якихось певних квазівиборів, які відбуваються там. Тому ми фіксуємо все це. І, наприклад, передаємо інформацію в правоохоронні органи про те, що от ми виявили, наш моніторинг виявив таких людей, які здійснювали пропаганду, які організовували там дитячі свята або організовували заходи за участю так званих учасників СВО, бо це у них прямо зараз така наскрізна червона лінія організації всіх дитячих і юнацьких заходів – це спілкування з учасниками СВО про те, як потрібно любити свою країну. І інша складова, ми збираємо інформацію ще більш про конкретну людину або конкретну організацію і передаємо до нашої міжвідомчої робочої групи, яка вже консолідує багато пропозицій від інших, в тому числі державних інституцій, і тоді приймаються такі пакети тут всередині України на національному рівні, але потім і відбувається комунікація з міжнародними партнерами про те, що от були виявлені такі люди, от про них така відома інформація, будь ласка, там розглядайте, вчиняйте певні дії. І, власне кажучи, на території міжнародних іноземних країн є також міжнародні організації, партнери, які допомагають Україні формувати доказову базу якраз для застосування впровадження санкційної політики на рівні Європейського Союзу. І це ж також різні санкції. У Європейського Союзу є свій вимір, у Сполучених Штатів Америки є свій вимір, у Канади є свій вимір, так само Японія. І відбувається комунікація, також об'єднання, скажімо так, в певні групи цих людей і застосування цих санкцій. Але те, щоб зараз було б варто зробити, на мою думку, це зробити таку певну синхронізацію між застосуванням санкцій тут на національному рівні для України і європейськими санкціями. Бо ми, наприклад, у європейських санкціях є більш фокус на очільників інституцій або на найбільш публічних людей. І, звичайно, у них в цьому є своя логіка. Але, як показує наша практика, в тому числі шкідливими є не тільки найбільш публічні люди, а є і ті, які приховують про себе інформацію, але стараються не світитися, але організовують також багато різних заходів. І тут потрібні постійні консультації з нашими партнерами для того, щоб була певна синхронізація дій України і інших людей, залучені в цей процес. Дякую вам, пані Ольг, за змістовну розмову і бажаю вам успіхів у вашій роботі. Дякую. Повномасштабна війна продовжує змінювати соціальну мапу України. Дедалі більше стає вимушено переміщених осіб. Станом на зараз в Україні
десь приблизно 4 мільйони 600 тисяч людей, що були вимушені залишити свої домівки через небезпеку, через обстріли, через близькість до лінії фронту, через необхідність лікування, порятунку дітей тощо. Раніше програми підтримки ВПО були хаотичними, терміновими, але зараз ситуація змінилася, точніше вона постійно змінюється. І сьогодні я хочу, щоб ви подивилися сюжет про те, в якому стані зараз знаходяться ці програми, точніше, підтримки ВПО, що стосується як дітей, так і дорослих, як освіти, лікування, так і перекваліфікації людей, які, по суті, починають життя наново. Про все це у цьому нашому матеріалі. Повномасштабна війна продовжує змінювати карту внутрішнього переселення в Україні. Люди залишають свої домівки через постійні обстріли, примусову евакуацію та небезпеку життя поблизу лінії фронту. Станом на початок поточного року кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні вже перевищила 4 мільйони 600 тисяч. І ця цифра, за словами правників та аналітиків, продовжує зростати. Кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні значно зростає. Можна сказати, що, зокрема, якщо ми говоримо про такі регіони, де найбільше внутрішньо переміщених осіб зареєстровано станом на сьогодні, на початок 2026 року, то це, зокрема, Харківщина, там у нас близько 508 тисяч внутрішньо переміщених осіб, це Донецька область, близько 504 тисячі внутрішньо переміщених осіб, Дніпропетровська область, 471 тисяча внутрішньо переміщених осіб і так далі. Якщо говорити про зростання, то, як я вже сказала, на Дніпропетровщині, зокрема, кількість внутрішньо переміщених осіб зростає найбільшим чином, тому що ці показники вони вражають. Також багато і на Київщині, наприклад, на Одещині, в західних регіонах, так? Тобто ми бачимо тенденцію на сьогодні до зростання кількості внутрішньо переміщених осіб. Не можна сказати, що ця кількість зменшується, точно ні. За 4 роки повномасштабної війни система підтримки переселенців в Україні суттєво змінилася. Якщо у 2022-му допомога була екстреною та хаотичною, то зараз вона стала більш структурованою та спрямованою на конкретні потреби людей. Якщо в 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення, держава зіткнулася з такою великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, то допомога не була ще настільки, знаєте, контрольованою і настільки векторною по усіх сферах життя людини. Тобто тоді намагалися робити те, що можна робити в тих умовах, в яких ми усі знаходилися. Да? Тобто це була така екстрена допомога, екстрена підтримка в тій ситуації, в якій тоді була країна. Станом на сьогодні, якщо ми дивимося на ті програми, які існують, зокрема на державні програми, на міжнародні програми, якщо ми дивимося по різних векторах, зокрема забезпечення житлом, забезпечення працевлаштуванням, підтримка дітей внутрішньо переміщених осіб, забезпечення освітнім процесом і так далі, то ми можемо сказати, що така допомога стала уже більш чіткою, вона стала більш зрозумілою і більш такою скоординованою. Сьогодні щомісячну допомогу для ВПО отримують мільйони українців. Для дорослих – це 2 тисячі гривень, для дітей та людей з інвалідністю – 3 тисячі. Але тепер держава ретельніше перевіряє, хто саме має право на ці виплати. Наявність депозитів, власного житла у безпечному регіоні чи дорогих покупок можуть стати причиною для втрати допомоги. У нас в квітні 2025 року, рік тому, було затверджено постановою Кабінету міністрів України певні оновлення в правилах здійснення таких фінансових виплат, яким було визначено те, що
Якщо внутрішньо переміщена особа відповідає певним критеріям, про які я зараз скажу, то наявність таких критеріїв може стати причиною для відмови у виплаті такої допомоги внутрішньо переміщеним особам. Про що йдеться? Хто може бути віднесений до таких категорій осіб і хто може втратити підтримку фінансову, зокрема, в вигляді цих щомісячних виплат для внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, це ті особи, які проживають за кордоном понад 30 днів без вагомих на те причин. До таких також критеріїв може відноситися, якщо така особа, яка має статус внутрішньо переміщеної особи, купила певну нерухомість чи землю вартістю понад 100 тисяч гривень. Окрім випадків, коли така особа бере участь у спеціальних програмах державних чи місцевих для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Окремий напрямок підтримки – діти-переселенців. Для них держава гарантує доступ до освіти незалежно від місця проживання та обставин переїзду. Школи й садочки мають забезпечити не лише навчання, а й психологічну адаптацію, а ще безкоштовне харчування, пільги та підтримку під час вступу. Для дітей передбачені різні векторні програми, зокрема, перше, це потрібно говорити про доступ до освіти. Тобто це держава націлена на те, щоб забезпечити першочерговий доступ до освіти таким дітям, які є внутрішньо переміщеними особами, батьки яких є внутрішньо переміщеними особами, зокрема. Це йдеться про школу, про садочок, про таку базову середню освіту, так і дошкільну освіту. Зокрема, ми говоримо про першочергове зарахування до дитячих садочків і до шкіл, і ми говоримо, другий такий вектор в цьому праві – це безперервний доступ до освіти незалежно від місця проживання. Тобто, що це означає? Що таким дітям, які є внутрішньо переміщеними особами, їм забезпечується таке навчання, поєднання онлайн-навчання, офлайн-навчання і так далі. Тобто, такі дітки можуть навчатися в змішаному форматі. І це особливо важливо для дітей, для родин, які часто можуть змінювати своє місце проживання. Так? Тобто вони десь намагалися там осісти, а в них якось не склалося з цим регіоном або з цим житлом, вони змінили певне місце проживання своє. Тобто таким дітям забезпечується цей змішаний формат, і вони можуть отримати таку освіту. Найболючіше питання для більшості переселенців – житло. Саме тут люди найчастіше стикаються з бюрократією, очікуванням та складними процедурами. В Україні нині діють кілька програм підтримки від компенсації за зруйновані будинки до пільгової іпотеки. І хоча механізми не ідеальні, юристи наголошують, що ці програми вже реально працюють. Перш за все, я б хотіла поговорити про таку програму, як є відновлення. Але вона не стосується виключно внутрішньо переміщених осіб, вона стосується усіх осіб, які зазнали пошкодження або знищення свого житла, і, зокрема, внутрішньо переміщених осіб. Так? Ця програма вона передбачає компенсацію за пошкоджене житло, або вона передбачає видачу житлового сертифікату, якщо таке житло було повністю знищене. Але тут є певні обмеження, які є дуже такими дискусійними, які насправді на сьогодні викликають дуже багато питань і дискусій на усіх рівнях, і на державному, і на місцевому, і так далі. Перше, це те, що така програма працює стосовно житла, яке було зруйноване або пошкоджене тільки після 2022 року. Тобто виникає дуже важливе питання насправді, а що з тим, якщо це було до 2022 року, так? Якщо особа зазнала такого знищення чи пошкодження. Якщо говорити про наступну програму, це програма «Є-оселя». Ця програма, вона передбачає пільгове іпотечне кредитування під 3%, або для визначених категорій або 7%, там залежно від категорії, до якої ти відносишся, і відповідно це кредитування, ви можете подати заявку, отримати відповідний кредит. Окрім житла та фінансової допомоги, переселенці можуть отримати підтримку й у працевлаштуванні та навчанні.
Багато українців навіть не знають про існування державних програм перекваліфікації чи грантів від міжнародних організацій. Але сьогодні роботодавці все частіше зацікавлені у працевлаштуванні ВПО, а громади на місцях у залученні нових жителів. Головне – не втрачати зв'язок із можливостями та постійно моніторити нові програми. І я хочу сказати, що те, що я бачу на сьогодні, роботодавці, вони дійсно зацікавлені в тому, щоб працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб, тому що, як ви знаєте, у нас теж існують певні програми для роботодавців, які компенсують, держава компенсує бізнесу частину витрат на зарплату внутрішньо переміщених осіб, і так само роботодавцю, йому цікаво брати на роботу, працевлаштовувати внутрішньо переміщену особу. Тому, власне кажучи, це важливо. Якщо говорити ще про що можуть не знати внутрішньо переміщені особи, то я би радила пошукати там в інтернеті, почитати. То у нас так само є і дуже багато грантів різних міжнародних організацій, які спрямовані на те, щоб допомогти в роботі, допомогти з житлом, допомогти в якихось нових можливостей. Потрібно постійно це моніторити. Це, знаєте, ці питання теж є досить динамічними, вони постійно розвиваються, з'являється щось нове, потрібно тримати руку на пульсі, і я впевнена, що ви зможете підтримати, покращити ваше життя в цих складних умовах. Азіза Іскандер унікальна людина. Це людина, яка пише музику, яка пише вірші, пише публіцистичні і художні тексти, яка малює живопис, яка міксує це все у своїй творчості. І, мабуть, такого я ще досі не чув. Але крім мистецтва як такого, точніше, разом із мистецтвом як таке, Азіза несе меседжі, які дуже потрібні зараз не лише українцям, хоча й нам теж, але й тим, хто живе за кордоном, хто не знає багато про нашу війну, про Велику війну, про війну, починаючи з окупації Криму. І всі ті рази, коли я був на виступах Азізи, я був вражений тим, наскільки чітко, наскільки зрозуміло, наскільки, з одного боку, емоційно, а з іншого боку, системно розповідає Азіза і засобами мистецтва, і своїм голосом, і своєю музикою, і своїм розказом про те, що вона пережила сама, бо вона кримка. І я бачу, як люди, які її слухають, починають глибоко перейматися Кримом. Вони починають розуміти, що таке Крим, яке значення він має не тільки для України, а для всього світу. Я дуже хочу, щоб ви подивилися цю розмову, тому що сам я дуже ціную цю людину і цю мисткиню. Це велика честь бути на такому легендарному каналі АТR. Я Азіза Іскандер, кримська татарка, українка. Я вивчала мистецтво, театральне мистецтво в університеті, але в якийсь момент обрала шлях музики. І потрохи стала створювати свою музику, але перш за все в мене була ще з юності мрія створити кримсько-татарську музику, унікальну, сучасну, світову, тому що з дитинства я її чула дуже інакше. Для мене це абсолютно геніальна музика, це рок, це ф'южн, це тріп-хоп, це найпрекрасніша музика для мене. І протягом часу, протягом мого життя я змінювалась, і, звичайно, саме окупація Криму, перше був такий удар, і потім повномасштабна війна, спочатку війна на Сході, потім повномасштабна війна. Особливо повномасштабна війна змінила мене дуже сильно, тому що я в якийсь момент усвідомила, що, можливо, мистецтво – це ніщо, можливо, музика просто є для когось фоном чи такою інтелектуальною розвагою, насправді, що я можу зробити мистецтвом,
що я робила своїми піснями, хіба я захистила мій народ. І в мене був такий прямо критичний момент, особливо через мої помилки, через різні ілюзії, які я мала. І я тоді зрозуміла, що перше місце – це Крим і Україна, тому що якщо, наприклад, я помру чи зникну, ну, нічого глобально не зміниться, тому що життя буде тривати. Але якщо буде знищена Україна, якщо буде знищений мій народ, Крим, в цьому сенсі справжній Крим, історичний Крим, Крим справедливий, тоді це знищить світ. Насправді для мене в якийсь момент Україна стала надією, і Крим став ключем до змін. І я намагаюся своїм зараз вже я зрозуміла, що насправді все ж таки мистецтво має силу, тому що якщо ми подивимося на наших ворогів, вони дуже сильно використовують і мистецтво, і інтелектуальні якісь концепції, вони мають велику історичну перевагу в цьому, тому що вони взяли усі ресурси Радянського Союзу, Російської імперії, вони дуже сильно проникли в голови цього світу, як якась отрута. І тому я зрозуміла, насправді, якщо наші вороги все ж таки цим займаються, якщо наші вороги нас знищували, розстріляли найкращих людей в 38-му році в Криму, найкращих інтелектуалів, прогресивних людей. Наманчі Біджіхан був імамом, але це був прогресивна особистість, яка могла б змінити цей світ. І сьогодні, можливо, ми б мали інший світ, якщо б він був живий. 100% для кримських татар ми були б, напевно, передовою країною, яка мала би велику... Ну, звичайно, ми не маємо таке казати, якби ж було так. Воно так не стало, тому що ми живемо поруч з монстром, з Росією, яка нас знищує. Тому я зрозуміла, що варто працювати, варто створювати концепції послання через музику, через перформанси, через картини і впливати емоційно через активістський рух. Тому що, коли, наприклад, хтось робить це як громадська організація чи якісь там, державні установи, це завжди для мене трошки мертве, тому що воно таке більш теоретично про щось розповідає. Це дуже важливо, і правозахисні компанії дуже важливі. Але саме активістський рух, такий емоційний рух, інтелектуальний рух, він надихає людей. Це як створювати амбасадорів Криму, амбасадорів України, які стають нашими партнерами до кінця життя. І вони не змінюються через зміну влади десь, вони будуть завжди з нами. І тому я це роблю зараз. Мені дуже подобається ця фраза «або ти в армії, або ти для армії». Тобто я також віддаю свої картини на аукціони, на підтримку української армії постійно, співпрацюю з моїм другом, дуже неймовірним Рік за Ukrainian. І намагаюся бути корисною так, як я можу. Наскільки в мене вистачає ментальних ресурсів, фізичних ресурсів. Але, звичайно, я розумію, що можна бути значно успішнішим і кращим в цьому. Тому я намагаюся придумувати різні шляхи, як достукатись, як... Іноді навіть не те, що достукатись, ти просто це робиш, тому що ти робиш це для себе, тому що це гідність. Ти не можеш жити без гідності. Ти не можеш бути постійно в такому позиції, що ти недостатній, що ти не маєш права, ти століттями був загнаний в страсі, в тиші. Ти намагаєшся цю рабську, російщину свою сутність змінити, тому що все одно все це, що ми мали, що я мала в своєму житті, воно залишається, і ти просто намагаєшся це змінити, вбити в себе ці остатки російської культури, яка на нас впливала. Насправді, я теж про це кажу, що російська культура – це зброя війни. Російська культура – це не просто окреме щось прекрасне, це конкретні символи, яка приводить до цього жаху.
Я можу сказати, як російська культура працює зсередини, бо я була дуже зросійщена. І російська культура для мене в тому імперіалістичному погляді, допоки там інтелектуали російські це не зрозуміють, це не визнають, що вони є цим агресором, що вони плекають це. Російська культура буде загрозою для нас. І кожен голос росіян, який намагається зараз бути гучним, він вбиває наші голоси і робить нас невидимими для світу. Азізо, і я хочу, до речі, сказати глядачам, що я на власні очі бачив виступи і всім рекомендую слідкувати за оголошеннями і відвідувати концерти Азізи Іскандер. Дуже цікава музика, цікава подача і цікаве пояснення всього, що Азіза робить. І це дуже переконливо. Я бачив іноземців, які дуже уважно дослуховувалися до того, що ти кажеш, Азізо, і дуже стисло, дуже без зайвих слів ти пояснюєш такі речі, які, можливо, багато інституцій державних не можуть пояснити. І я вважаю, щоб ти це продовжувала будь-де, де ти опиняєшся. Дякую тобі за це, Сагол. А останнє питання таке: а вже ж мистецтво не врятує світ. Це, здається, зрозуміло. Це така теза мирного часу. Мистецтво може вдосконалювати світ, але воно може його і погіршувати, але воно точно не може його врятувати. Але менше з тим, ти як мисткиня все одно людина, яку можна віднести до мрійників, до людей, які думають про майбутнє. Інакше не можна стати творцем будь-чого, якщо ти не думаєш про майбутнє. Або можна тільки створити якусь гнулу імперію, як росіяни, які в минулому тільки живуть. Нашому народу не можна жити тільки в минулому, як і всім, в принципі, нормальним народам. От ми не знаємо, коли це станеться, і залежить це від нас самих і від підтримки Україні, яку дають західні партнери, від нашого народу, від кримського народу, від всього українського народу. Але от уявимо собі, що коротше, дуже коротко, яким ти бачиш Крим і Україну майбутнього, як ми будемо жити разом в Україні, яка переможе Російську імперію, а в тому, що це станеться, я не маю жодних сумнівів. Я бачу Крим кримсько-татарським, українським, Крим корінних народів українським, напевно, так краще сказати. Коли Крим стане таким простіром розвитку, це в моїх мріях, для всіх вільних українців, для тих, хто хоче досліджувати історію, тому що я думаю, що коли ми повернемося в Крим, ми повинні будемо його відновлювати від усього того, що століттями наслаювалось і змінювало його вигляд, і він став насправді огидним в якомусь сенсі. І Крим – це буде такий простір дослідження, наукових робіт, створення музики в моїх мріях. І, звичайно, це про повернення справедливості для корінних народів, коли буде захищена мова корінних народів, кримсько-татарська мова, можливо, це мова буде в усіх державних закладах, тому що інакше ця мова і цей народ буде зникненим, буде знищеним, буде асимілюватися. І тому це єдиний шлях захистити цей народ, тому що я дивлюся на мій народ як зі сторони українців, і так зі сторони кримських татар. І мені хочеться об'єднати ці світи в такій повазі і в довірі, тому що дуже багато ще досі недовіри, особливо на ґрунті війни, коли ти розумієш, що в будь-який момент хтось може прийти і раптом захотіти забрати твою територію, тому що так захотілося. Мені хотілося побудувати ту довіру, що кримські татари
як мій народ, і українці, вони мають дуже багато спільного в цінностях. Цінностях свободи, цінностях прав, погляду на майбутнє. І мені завжди згадується час Нумана Челебіджіхана, цей маленький простір, коли вони зробили неймовірні кроки до розвитку. І мені дуже хочеться, щоб народжувались такі особистості, як Нуман Челебіджіхан, як Шефіка Гаспір-Алі. Ті особистості, які будуть сучасними для цього часу, тому що тоді вони були дуже прогресивними. Мені хочеться бачити такі обличчя, хто будуть мати сили взяти відповідальність, створювати, бути сміливими. Я бачу в цьому великий розвиток саме в особистостях. І, звичайно, це неможливо без змін в цілому в державі. Тому що ми маємо дуже багато таких ознак радянщини, ознак минулого, і це нормально, тому що ми були багато. Чим більше країна була часу в радянській системі, в російській системі, тим більше проблем ця країна має. Тобто ми разом повинні пройти цей час трансформації, і це буде дуже важко, тому що якраз таки це покоління переходу. І в той же час це буде найцікавіший час, тому що ми будемо тими, хто буде змінювати для інших поколінь нашу землю. Тому я сподіваюся, що в цьому житті я це побачу. І насправді кроки до цього можна робити навіть без деокупації вже зараз. Наприклад, той факт, що європейські держави досі не визнали депортацію кримських татар як геноцид, насправді мене дуже обурює. Насправді це показник, про що думають європейські держави зараз. Німеччина, Франція, Італія досі не визнали це. Досі не визнали цей великий злочин. І цей злочин, він триває досі також через оцю тишу. І я б хотіла, щоб це було визнано, щоб народ мав можливість до розвитку, щоб народ пройшов крізь свою травмованість, тому що в нас є травмованість, ми постійно в болі знаходимось. Ми повинні побачити справедливість, ми повинні побачити визнання злочинів. Тільки так. Неможливо рухатись, тобто можливо рухатись вже зараз, але це все одно буде не така сила, якби ми мали цю справедливість. Ми бачили, що наш ворог відповідає за свій злочин, і ми бачимо зміни в суспільстві тут і за кордоном. І для мене, напевно, це найважливіша така найважливіший пункт, який призведе до багато нових відкриттів і зрушень. А доки ми це маємо, дуже важко думати про мрії, думати про щось велике і прекрасне. І ми навіть обговорювали з моєю подругою мисткиню про те, що треба вже не думати, треба вже не рефлексувати біль, а треба рефлексувати мрії, якісь саму культуру, показувати її дуже неймовірно яскраво, і тоді люди будуть захоплюватися і будуть поширювати це. І це дійсно правда. Але насправді, якщо це неможливо, тобто можна збігти кудись в цю ілюзію і мрію, але це все одно залишиться з нами. Ця травмованість, вона залишиться з нами і буде з нами. Тому для мене важливо побачити злочинців у в'язницях, побачити відповідальність і побачити нову кримську спільноту, яка буде прогресивно дивитися на світ разом з Україною. Тому що тільки з Україною ми можемо розвиватися так от глобально, всесторонньо, тому що разом ми щось унікальне. Разом ми можемо поширювати наші
наші думки, філософію в різні кутки світу. Тому що це як дві цивілізації, які об'єднані чимось дуже ґрунтовним і корінним. Дякую, Азіза, дякую за твої думки. І я думаю, що багато з них справдиться, і ти докладеш до цього максимально зусиль, яких ти можеш. Успіхів тобі в твоїй творчості і Дякую до, дуже. до нових зустрічей. Çok sağ olunuz, görüşkence. Па-па. Друзі, цей проєкт для людей і про людей, для України і про Україну, для Криму і про Крим. Я дякую вам за вашу увагу, за те, що ви знаходите час і знаходите сили для того, щоб не лише дивитися, слухати, а й співчувати, на те, щоб допомагати, на те, щоб не залишатися байдужими. Тому тих, хто дивиться цю програму, хто подивився сьогоднішній етер, я прошу, якщо буде ваша ласка, якщо ви маєте таку можливість, допомагати телеканалу АТР працювати, бо без глядачів цей канал не існує і ніколи не існував. Такі можливості є прикладом на YouTube-каналі, можна стати спонсором на будь-якому рівні, який вам доступний, який ви можете собі дозволити під час війни. А також можна стати підписником і донором телеканалу АТР на сайті Patreon. Ну, ви про це, я думаю, про цей сайт, я думаю, чули. Це теж зручно для тих, хто хоче не стояти осторонь. Дякую вам, до нових зустрічей.